будуть досить холодні дні, холодні тижні, і люди будуть вмикати додаткові електроприлади через те, що Запоріжжя – прифронтове місто, існують завжди загрози ворожих обстрілів, то вже готують підприємства і генератори для себе. Через це дуже турбуються наші рятувальники, які от на останньому брифінгу розповідали, як правильно користуватися всіма приладами від буржуйок, якими часто користуються прифронтові селища, де геть немає ніякого опалення, до генераторів, до електроприладів. При тому існує загроза і пожеж, тому наші рятувальники проводять такі пояснювальні брифінги. Наприклад, минулого року 850 пожеж було в опалювальний сезон, де загинуло 33 людини, серед них одна дитина. Давайте послухаємо коментар ДСНСників. Основними причинами виникнення цих пожеж були, це, звісно, небережне поводження з вогнем, 355 пожеж. На другому місці порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електрообладнання, 111 пожеж. І порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, теплогенеруючих агрегатів та установок, це 54 пожежі.